Мінська і в аеропорті Домодедово. Температура повітря 22 градуси вище за нуль. Коли ласка, залишайтеся на своїх місцях до повного спинення самоліта. Після того, як згасне світлове табло зашпиліть ремені на гадвим вам, будьте осторожні при відкритті багажних поліць і не забувайте свої речі у салоні самоліта. Ми дякуємо вам за польот з нами і сподіваємося на нової зустрічі на сумісній авіаліній авіакомпанії «Білорія», «S7 Airlines» і «Трансаера». Дякую за увагу, до побачення.